Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Термінова новина: Марино Пушич покидає Шахтар та переходить в Фейнорд. Динамо Київ готова відпустити Шапаренко в іноземний клуб. Карло Анчелотті ухвалив долю Андрія Луніна в Реалі. Друзі, перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео для розвитку україномовного ютубу. А тепер поїхали дивитися новий випуск разом. Європейський грант активно цікавиться зіркою Шахтаря. За інформацією журналіста Ігоря Циганика та гравця Шахтаря Георгія Судакова, є великий інтерес з боку Порту. Під кінець зимового трансферного вікна клубам домовитися не вдалося, але Порту зберігає надії підписати Георгія вже влітку. Крім того, до Судакова є інтерес з боку італійської Фіорентини, але на цей момент клуби не пішли на фінансові умови Шахтаря. Тому гравець залишається у команді Марино Пушича. Відзначимо, що 22-річний Судаков, чий контракт спливає аж через 3,5 роки, цього сезону показав суперстатистику за Шахтар. Він забив 10 голів і зробив 3 асисти у 25 матчах за клуб. Друзі, в якій команді ви б хотіли побачити Георгія Судакова? Напишіть власну думку в коментарях до цього відео. Головний тренер Реал Мадриду Карло Анчелотті ухвалив невтішне рішення щодо гри Луніна в Реалі. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті ухвалив рішення щодо участі українського голкіпера вершкових Андрія Луніна в фінальних матчах Кубка Іспанії. За інформацією авторитетного видання АЕС, італієць ухвалив рішення, що у матчах, що матимуть вплив за боротьбу за титул цього сезону, ворота Реала захищатиме Тібо Куртуа. У тому числі це стосуватиметься матчів Кубка Іспанії, де Реал вийшов у півфінал турніру. 25-річний українець виходив у стартовому складі мадридського клубу в усіх 3 попередніх матчах команди у Кубку Іспанії. Але, схоже, тепер йому треба буде поступитися місцем бельгійському кіперу. Друзі, якщо вважаєте, що Луніну треба йти з Реалу в інший клуб, щоб врятувати свою кар'єру, то поставте лайк цьому відео. 18-річний бразильський нападник Еліас став гравцем Шахтаря. Бразильський форвард Као Еліас перейшов з Флуміненсе у Шахтар, повідомляє офіційний сайт донецького клубу. Угода з гравцем розрахована на 5 років. Він гратиме під 19-м номером. За інформацією видання АЕС, український клуб завершив трансфер бразильця за 17 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Флуміненсе також отримає 10% від суми наступного продажу гравця. Це третій найдорожчий трансфер в історії української прем'єр-ліги. Найдорожчим трансфером в історії УПЛ є перехід Бернарда з Атлетіко Мінейро в Шахтар у 2014 році за 25 мільйонів. Друга позиція у трансферу Педріньо з Бенфіки у донецький клуб за 18 мільйонів. Відзначимо, що Еліас у складі Флуміненсе провів 47 матчів в першій команді, забив 8 голів та зробив 2 асисти. А тим часом Динамо Київ продовжило контракт з одним зі своїх лідерів. Динамо оголосило про продовження контракту з лівим захисником Владиславом Дубінчаком на 3,5 роки. Нова угода розрахована до літа 2028 року. Відзначимо, що 26-річний українець є вихованцем Динамо. Протягом своєї кар'єри він також грав в оренді за Київський Арсенал, Карпати та Дніпро-1. За основну команду Динамо Дубінчак забив 1 гол та віддав 7 асистів у 74 матчах. Лідер Шахтаря залишається в своєму клубі. Клуб турецької суперліги Трамбзонспор, очевидно, не купуватиме у поточне трансферне вікно атакувального хавбека Шахтаря Артема Бондаренка. Повідомляється, що гірники шокували бордово-синіх ціною за свого гравця. Шахтар хотів за Бондаренка 10 мільйонів євро. У Трамбзонспорі порахували таку вартість Бондаренка надмірно завищеною та звернули увагу на інших кандидатів. Одним із таких кандидатів став півзахисник Динамо Київ Микола Шапаренко. 26-річний хавбек Динамо Микола Шапаренко може залишити клуб до завершення зимового трансферного вікна 2025 року. За інформацією турецького порталу Фанатік, Трамбзонспор прискорив перемовини з Динамо щодо 26-річного хавбека. Керівництво турецького клубу намагається переконати киян завершити трансфер уже взимку. На все про все в Трамбзонспора залишилося 2 дні, адже трансферне вікно у Туреччині закривається 11 лютого. Відзначимо, що у цьому сезоні на клубному рівні Шапаренко провів 22 матчі, забив 4 голи та зробив 9 асистів. Нагадаємо, Трамбзонспор цієї зими вже оформив трансфери 2 українців – Сікана та Зубкова. Гравець молодіжної збірної України отримав травму в Туреччині. Як стало відомо виданню Sport.ua, зимовий новачок Карпат Ілля Квасниця не зможе взяти участі в чергових спарингах зелено-білих на закордонному етапі підготовки в Туреччині.
За наявними даними, в Квасниці м'язова контузія, і він проходить курс реабілітації. Все ж є підстави сподіватися, що гравець молодіжної збірної України встигне повернутися в стрій до початку другої частини сезону. Італійський Емполі завершує підписання легендарного Віктора Коваленка. Український півзахисник Віктор Коваленко може повернутися в Емполі, повідомляє Джанлука Ді Марціо. З даними джерела, італійський клуб завершує підписання угоди із 28-річним українцем. Віктор перейде у Емполі до кінця сезону як вільний агент. Відзначимо, що Емполі зараз посідає 16-те місце турнірної таблиці серії А після 23 турів. Відрив від зони виліту складає 1 очко. Нагадаємо, Коваленко минулого літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт з клубом. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. В його активі 1 гол та 1 асист в 17 матчах за клуб. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко прокоментував неоднозначне рішення провести домашній матч Ліги Націй проти Бельгії в Мурції в Іспанії. Керувалося тим, що у нас дуже велика діаспора. Там дуже багато наших людей, які зараз присутні в Іспанії. Також розмовляли з головним тренером Сергієм Ребровим. У Реброва було побажання зіграти саме в Іспанії. Він розповів, що присутність наших людей дає нам можливість провести там цю гру, аби наша діаспора, наші люди, що мешкають в Іспанії, могли прийти на цей матч, сказав Андрій Шевченко. Нагадаємо, Сергій Ребров мешкає в Марбелі та проживає саме в Іспанії. Можливо, головний тренер збірної саме тому і вирішив проводити матч поближче до свого дому. Відзначимо, що матч Україна-Бельгія пройде 20 березня цього року. Термінова новина: Марино Пушич близький до відходу з Шахтаря. Нідерландський Фейнорд цікавиться головним тренером Шахтаря Марино Пушичем, повідомляє видання Tutto Mercato Web. Нідерландський Фейнорд залишився без головного тренера. Брайана Пріскі було звільнено з посади наставника через незадовільні результати клубу. Керівництво команди намагається у найкоротші терміни знайти заміну для фахівця з Данії, який очолював Фейнорд з літа 2024 року. Одним із пріоритетних кандидатів на цю посаду є головний тренер донецького Шахтаря Марино Пушич. Представники нідерландського клубу вже обговорювали з наставником можливість залишити український чемпіонат вже у лютому місяці. Остаточне рішення ухвалюватиме керівництво гірників, поки невідомо, чи погодяться вони відпустити Пушича посередині сезону. Нагадаємо, 53-річний спеціаліст, який має громадянство Нідерландів і Боснії і Герцеговини, з 2021 по 2023 рік був асистентом Арне Слотта у Фейнорді. Після цього він очолив Шахтар як головний тренер. І на нашу суб'єктивну думку, Шахтарю треба прощатися з Пушичем та дати шанс іншому тренеру, який зуміє побудувати на перспективу знову сильний, потужний Шахтар, який буде з гордістю представляти Україну в Лізі чемпіонів. Друзі, якщо також погоджуєтесь з думкою, що Шахтарю треба інший тренер, то ставте лайк цьому відео. Друзі, а на цьому все. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!